Знайти могилу Олександра Поля. У Дніпрі планують провести низку заходів, щоб увічнити пам'ять видатного археолога, краєзнавця та підприємця. Саме йому ми завдячуємо економічним розвитком регіону, створенню потужних рудників у Кривому Розі та навіть відкриттям історичного музею. Тож, одного лише пам'ятника та двох вулиць у Дніпрі для такої історичної постаті замало. Втім, серед пересічних громадян постать Поля і досі лишається невідомою або ж малознайомою. Тож історики із чиновниками об'єднали зусилля заради незалежного вшанування його імені. Розпочнуть із кропіткої роботи, спробують знайти точне місце його поховання у Севастопольському парку та встановити відповідний меморіал. Через свою активну громадянську позицію він задіяний був буквально у всіх сферах життя суспільства. Тобто це і економіка, це і соціальна сфера, і культурна сфера. Ми будемо соответствующие просветительские мероприятия планировать, и лекции, и телевизионные ролики, и визуальную рекламу, и научную работу по дальнейшему развитию и пониманию, что сделал этот человек для города.